як і для кожного львів'янина, у свою чергу, ну, великою часткою асоціюється властиво з театром Заньковецької. От, адже ми ще з самого раннього дитинства завжди ходили на вистави, тобто там, ну, класом. Пізніше, коли вже трошки підросли, змужніли, то вже почали на вистави ходити самостійно. Мої вітання! Театральні сезони і я, Світлана Леонтьєва, знову запрошуємо вас до міста особливого шарму, де кожна вуличка дихає історією, а кожен будинок дарує архітектурний відбиток епохи. «28 березня 1842 року львів'яни вітали відкриття міського театру. А ще й якого? За величиною глядацької зали 1460 місць він поступався хіба Міланському і Дрезденському театру, а відтак здобув славу Галицької «Ла Скала». Тут жили і творили легендарні особистості, і цей мистецький ланцюжок не переривається. Ми групою разом прийшли навчатися. Техніко-економічний коледж. Хоча б раз в 3 місяці стараємося піти в театр. Я просто люблю театр, я часто ходжу. Я, наприклад, вже, напевно, 5-й раз на цій виставі. Класика є класика, чи як вона може зашкодити? Щось нове завжди побачиш, зрозумієш. Завтра ми від'їжджаємо і вирішили прийти до вас до театру. А так і ходимо, як маємо час. Білети виграв по радіо. Зінковецька саме більше приходжу, раз в півроку приходжу або з дівчиною, або з хлопцем, грубо говоря. Просто посидіти, або собі поговорити. Я собі не уявляю, наприклад, культурного життя Львова без цього театру. Театральну завісу зеньківчан, що оселилися у легендарному будинку Скарбика, сьогодні нам привідкривають художній керівник театру, народний артист України Федір Стригун і директор цього театру Андрій Мацяк. Вітаю, Андрію. Не будемо приховувати, що ми давно знайомі і на ти. Добрий день. Що таке цей театр для тебе? Коли він для тебе почався і як? Театр імені Марії Зеньковецької в мене почався в середині 70-х років, а можливо навіть іще раніше, коли мій рідний брат, який був одним із найближчих друзів, вже, на жаль, світлої пам'яті Богдана Ступки, врешті, як і мого брата не було, вони вчилися в одній школі, і вони були надзвичайно, ну, надзвичайно близькими друзями. І мене мій брат брав за ручку і приводив сюди до театру. А Брилинський, Юрій і Богдан Ступка кажуть, ну що ти знову взяв цього малого? Ми навіть не зможемо нормально собі випити пиво, випити якоїсь горілочки, тому що ти постійно цим малим мусиш займатися. Ти також театральна дитина. Так. І я з самого маличку вбирав в себе оце повітря, дивне повітря. Я от навіть до сих пір не можу відмовитися від того, щоб нашу підлогу не лакувати, а пастувати. Оце з самого дитинства в мене запах цієї пасти до підлоги, він мені залишився, і от я не можу від цього відмовитися. І от як наші... частинка театру, так? Дух? Звичайно, оцей дух, оцей специфічний такий запах, такий, це, напевно, не тільки в мене, але й у сотені тисяч львів'ян, власне, от так воно повинно бути. Для акторів також ці стіни означають якийсь той неймовірний дух. І що то за дух зеньківчан, про який ми так багато чули? Знову ж таки, у 60-х роках, коли, ну, театр Зеньковецької тут вже гримів на весь Радянський Союз, в 70-х роках, у 80-х роках, тут, зокрема, в Комарику і в цих стінах було дуже багато вільнодумства. Якщо подивитися на національності, хоча вони не вказані зараз у паспортах, але ми ж знаємо, а особливо в ті часи, це була вся мапа Радянського Союзу, це були, ну, мало не всі національності. Мультикультурний центр. Я пам'ятаю, коли Богдан Ступка з Віталієм Ростельним, а потім і Хостікоєва, Лариса потім Кадирова. І Лариса Кадирова, коли вони приїхали. Я не вір, якщо хто-небудь скаже, що театр Зеньковецької обтріпався, очухався і пішов далі. Це була дуже великий удар
по нашому театру. Тому що ну, цілий шмат культури був, по суті, вирваний із контексту нашого театру. Це ж формувалося роками. Будемо говорити, делегований в центр так, України для того, щоб нести оцей мультикультурний дух. Так, але ж так. У вас, хвалити Бога, залишилися такі особистості, як Богдан Козак, Федір Стригун, Таїсія Литвиненко, які, власне, і продовжують зараз цю театральну традицію зеньківчани. Я бачу, як до них з любов'ю і пієтетом ставляться молоді актори, як вони говорять про це. Я вже 48 років тільки тут, в Львов-театрі Заньковецький. 26 чи 7 років художній керівник. Можете уявити? Та де то? Та Романицький в нас менше був. Та ж велике життя. Та ні, та я не про те. Довге і красиве. Та через те я можу сказати, що я щасливий. Що для вас означає Львів? Я коли вперше потрапив у Львів. В 65-му році? В 61-му. Закінчив інститут. Я поїхав з концертами з Львівської консерваторії, як ведучий програми. Тоді такі були концертні бригади по Закарпаттю. Я приїхав сюди до Львова, я зійшов на вокзалі і пішки прийшов до центру сюди, обходив оперний театр, обходив театр Заньковецький, дивився всі фотографії, а де консерваторія, а з консерваторії група була, я не знав. Коли я підійшов до якоїсь двірничихи тут коло музею Шептицького, вона щось робила, я кажу, я прошу звінення російською ж мовою, бо вони так привикли, навіть там в Києві ж, можуть не відповісти. А я кажу, вона подивилась на мене, а про що це ви мене питаєте? Я кажу, я зрозумів, кажу, де тут консерваторія? Пані Марусю, тут щось питає, молодий пан, де тут консерваторія? Така, а от будуть іти, починають мені розказувати. Це перший раз я отримав. Другий раз це за один день. Другий раз я колосально отримав. Це коли їхав трамваєм і раптом зупинки оголошують українською мовою. Я подумав, що вона зі мною знущається. Потрясаюче, як я це в цей же день зі Львова, коли я побачив кіоск і написано газета «Вільна Україна». Я злякався. Ви вже тоді знали, що іноді буває за такі речі? Я вже знав вірші Івана Драча, я знав Симоненка, я знав тоді ж, я Євтушенка Корки, до Корки Вознесенського вивчив вірші всі. У мене це не було проблемою, але я побачив «Вільну Україну», мені так страшнувато стало. Заплатив 5 копійок, взяв цю газету, дивлюсь орган обкома партії. Це офіційна точка зору. Читати можна. Я коли привіз... І такий Львів – це вільна Україна, так? Я сховав цю газету і привіз. Бо після цих концертів заїхав додому, їхав на роботу в Запоріжжі, привіз в село. Тата, як побачив, каже, сховай. Ти що це показуєш, вільна Україна? Де, коли? І коли вона була? От, психіка, психологічно чисто. А потім мене дуже вразило те, що я в Львові. Мені дуже сподобалось, що чим інтелігентніша одягнута людина, тим кращою мовою українською говорить. Чим виходить делікатніше. Дуже ж тоді ще були такі аристократи і такі пани. То Львів вас і досі захоплює? Я люблю Львів навіть не тоді, коли сонце. Я страшно люблю Львів, коли сніг іде або дощ. І коли дощ іде, і ти одягаєш хороший плащ, капелюх. Як зараз. Гарну сигарету. Да. І у Львові дощ. І у Львові дощ. І ти сидиш собі, йдеш по Руській вулиці, чи по Сербській сюди, чи по підвальні йдеш. І так тобі спокійно. Ці стіни, вони настільки легендарні. Я кого не спитаю з моїх митців, знайомих львів'ян, вони всі кажуть, о, ну звичайно, зеньківчани, це ж той легендарний будинок Скарбика.
Хто такий був цей граф Скарбик? Граф Скарбик – це був дуже цікавий і багатогранний чоловік. Його історія є дуже неоднозначною. Одні його називають авантюристом, інші його називають великим меценатом. Наприклад, коли я зовсім недавно був у Гуцулів на Верховині, там, то вони кажуть, я коли згадав одним, а історики їхні місцеві говорять, ви знаєте, ми не дуже добре згадуємо Скарбка, тому що він у нас вирізав цілі шматки лісу, відвозив їх кудись, десь їх продавав. А не, так я... це ж вони підвалини цієї будівлі. А може і підвалини, але ну, каже, він нам обіцяв набудувати, він нам обіцяв багато що зробити. Але і кажуть... каже, до сих пір лисі гори є і вони називаються Скарбки. Помиляються ті, хто гадає, нібито граф надзвичайно ризикував, вкладаючи гроші в неприбуткову споруду. Площа, на якій велася забудова, перевищувала 7 тисяч квадратних метрів. Але Скарбик не збирався служити тільки мельпомені. По периметру будинку він розмістив численні крамниці, склади, кав'ярні, готель, казино і навіть житлові приміщення. Ну, такий собі торговельно-розважальний комплекс зразка 19 століття. Це був свого роду такий проект, говорячи сучасною мовою, який повинен був фінансувати на самофінансуванні. Насправді тут були різні і кафе, і ресторани, і все це було покликано на те, щоб утримувати і підтримувати театр. Цю будівлю, я знаю, що ця будівля була таким осередком культурного і політичного життя міста. Правильно? Тому що тут же ж проводилися і всілякі загальні заходи, збори. Так, тут не тільки збори, тут відбувалися, звичайно, тут бали відбувалися. Ну, тут зараз, в цій залі, в якій ми зараз знаходимося, власне, там відбувалися ці бали, де знайомилися молоді люди, де все це вирувало, були якісь пристрасті, були якісь інтриги, ясна річ. Пане Юрію, ну, дякую, що пустили сюди, аж всередину театру, в саму свята святих, не там, де бувають глядачі, але там, де все народжується і твориться. Тут, в цих коридорах сьогодні, кабінет директора, кабінет художнього керівника, але ж колись тут і жили актори, і, здається, не тільки в час існування театру Скарбика, а й потім пізніше, коли вже був театр Заньковецької, так? Тут і творили, тут і жили, тут і народжувалися сім'ї, діти народжувалися. Це і центр, бо місце зустрічі, з однієї сторони художній керівник, з другої сторони генеральний директор, тобто адміністративні приміщення. Але тут актори чекають на репетицію, бо збираються близько до 67-68 кімнат, репетиційних кімнат. І тут, наприклад, приходить молодий актор, який хоче працювати в театрі, і очікуючи на зустріч з художнім керівником, він чекає тут за круглим столом. А проходять всі репетиції, початки вистав, тобто застільний період, проходять саме в цій кімнаті, свята кімната, 67-ма кімната, для всіх це є такий стимул до роботи. Тобто, проходить буремно, судячи з боків за дверима. Репетиція йде на всю. Так. Пане Юрію, тут в цьому залі нас зустрічає Заньковецька, дивиться нам у спину, але така вже урочиста, серйозно, парадно вбрана, тому що вона прийшла до бального залу, так? Так, колись тут був бальний зал, а потім, коли вже почав працювати театр, тут було створено малярку. А що таке малярка? Там, де створюються всі декорації на сцену. Тобто найбільший зал, де вміщаються декорації, вони по об'єму можуть підходити. Ну, театр точно місце контрастів. Тут тобі бальна зала і такі рештування під стелею. Тут тобі здається, що розкіш абсолютно барокова, а на дотик просто фанера або пап'є-маше. А довго можуть прожити декорації? У вас є якісь такі зовсім старі, які бережете роками? Є декорації, які бережуться, вони в музеї, деякі з них. Деякі елементи. А в більшості декорації перероблюються. Це є, напевно, найеротичніший цех, бо тут дівочий швейний цех. Бачите, на кожну виставу є отакі виписки, вони називаються по костюмам, і наші майстрині для кожної актриси, вони знають про актрису все, всі розміри, всі параметри, вже, напевно, на пам'ять все знають. І тут створюється краса, яка потім буде на сцені вже під час прем'єри. Спасибі батькові, що свою дитину рано будив і доброму ділу навчив. Спасибі. Спасибі ж тобі, дівка, що рано вставала, тонку пряжу пряла, крида не придбала.
Я взагалі поклонник театру сім'ї, а не театру зірок навіть. Я страшно люблю, коли женяться в театрі. А у вас є подружні пари? Тут є дуже багато. Між молоддю. Є, і дуже добре, що вони є. І зараз вже по двоє дітей, вони вже, ще молоді, а вже в декрет йдуть. У мене ж в трупі є одна штука, я закони театральні поламав. Завжди повинна складатися трупа десь, якщо брати за 100%, то все-таки третя частина повинна бути – жінок. А ці три частини повинні бути мужчини. У мене зараз в трупі 64 чоловіки, із них 34 жінки. Тобто половина більше, ніж половина. І, мабуть, і колектив тим сильний, що жінок багато. Вони обов'язковіші по відношенню навіть до роботи. Я не хочу погано сказати про мужчин та про наших акторів, але коли є сім'я в театрі, коли вони одною справою займаються, для них це вже дім. Я навіть в технічних цехах, от, на серед малярів, кравців, серед реквізиторів, є просто родичі, свої люди, і я цим тільки тішуся. Це не та сімейність, це сімейність якась така загальний, ну, один інтерес у роботі. І це дуже-дуже добре для театру. Я дуже сповідаю свободу творчості. Я ніколи нікому не нав'язував. Я нічого не забороняв. Навіть якщо дуже хочуть, а мені п'єса не подобається, я кажу, грайте. І вони грають. І коли не виходить, чого ви, Федір Миколаївич, нам наперед не сказали? Ви ж це знали наперед, сказали, ви не повірили. Ви повинні були самі до цього дійти. Абсолютно. А якби я був заборонений, ви сказали, о, не хоче, позаздив, задум такий був, а він не пустив нас. От, ні, треба пускати. Творчість повинна бути приємна. Творчість повинна бути комфортно, себе повинен почувати кожен актор. На власному досвіді найбільше ростуть актори. Пане Юрію, Львів славиться серед іншого своїми двориками. Ну, от як Одеса, так багато людей зазирають вікна одне іншому. У театру теж є свої дворики, чи пак навіть великі двори. Ми зараз в одному із них, так? Так, ми в одному із них. Ну, уявіть собі, що колись тут в минулому столітті заїжджали карети. І це є вхід на сцену з двору львівського, ну, прямо на сцену. Можна а ось це от проїзд просто на сцену, так? Тобто декорації досі туди провозять? Досі. Ну, а у самих дворах іще лишилися мешканці справжні? Ви кажете, що тут є квартири в цьому будинку, і навіть не всі театральні, врешті-решт. Чи сьогодні ще хтось перегукується між вікнами, чи сьогодні там висить білизна домашня? Висить і білизна, і перегукується. Є якісь преференції у жителів цього дому? В них є театральний абонемент? Вони можуть чорним ходом потрапити до театру? Ні, на превеликий жаль, нема таких преференцій. Ну, принаймні, є потаємні ходи до цехів, які ще тут працюють. Покажете? Театр казка, а тут, коли подивитися, театр – це фабрика справжня, здається. Це який цех? Напевно, найшумніший цех, бо в театрі завжди всюди тихо, тільки на сцені можна чути розмову. А оце все може шуміти. А оце все шумить, бо тут робляться декорації. Під самий дах кудись ідемо? Так, там під самий дах ідемо аж на студію. 15 років я не відкривав цих дверей. А тут ми ніби опинилися в кіно практично. Сьогодні, я не знаю, чи ну, такі приміщення ще десь існують, збереглися, оце ніби припали пилом. Все старе чи старовинне, але якісь привиди, здається, тут мають жити. Що це за кімната? Це дуже знакова кімната, тому що над нами вже дах, далі небо, а це називається студія. Тому що театр Заньковецької має давню педагогічну історію. Тут завжди виховувалися актори і завжди була студія. Тільки театр переїхав у Львів, в нас випускали своїх акторів, тому що не було можливості запрошувати з Києва і вирішили створити студію при театрі Заньковецької. Ваш театр львів'яни знають і люблять. А чи є ті люди, які не тільки люблять, а і ділом допомагають, тому що ми бачимо, театр не молодий, одна з найстаріших будівель у Львові,
І оці зморшки часу на ньому дуже сильно видно тими тріщинами, облупленням стін. І дуже хочеться, щоб були такі люди, оці меценати, з красивим словом, які би продовжували традиції. Чим я надзвичайно пишаюся, от коли насправді виникає якась дуже гостра проблема, коли ми побачили, що таке потрібно міняти дерево, сцену, зміцнювати сцену нашу. Треба було бачити, як львів'яни сприйняли оце наше прохання і це звернення. Адже тут же ж є давня мудрість, що тому, хто дає, йому і відповідно повертається. Це однозначно. І оскільки зеньківчани займаються надзвичайно великою доброчинною діяльністю, надзвичайно великою. Ми, наш оркестр працює з незрячими, ми постійно беремо участь у якихось акціях по збору коштів для сиротинців чи ще для чогось. Проект «Відчинилося життя» планувався як одноразова акція. В 2008 році ми в нас на сцені спробували зробити таку акцію, де з нашим оркестром співали незрячі виконавці з цілої України. І він отримав дуже позитивні рецензії, схвальні відгуки. Так сталося, що вже 7 років ми продовжуємо цей проект. З'являються нові цікаві виконавці, з'являються виконавці не тільки з України, з інших країн. Відповідно, коли ми звернулися до людей, що у нас є велика біда із цією сценою, з деревом сцени, ми зробили гарний концерт доброчинний, ми зібрали багато, достатньо грошей. Театр є новатором в благодійності, саме в благодійності в культурі. Театр проводив чудовий захід, це концерт на сцену. Так? Ну, такі двояка назва, бо запрошували дуже шановних, цікавих акторів на сцену, але збирали кошти на сцену. І фактично вдалося зібрати кошти, вдалося відновити сцену при тотальному зараз бюджетному дефіциті. Стільки є міст, як бреві звіст, я згадаю цю пісню до слова. Пікардійська терція дуже часто виступає у залі театру Заньковецької. Нещодавно ми брали участь у зборі коштів на відновлення сцени театру. З великим задоволенням ми відгукнулися на цей призив. А зараз, коли країна перебуває у вкрай складній політичній ситуації, економічній і ще й у стані війни, ми не можемо розраховувати на якісь фундаментальні і великі якісь роботи. І не просимо, і не наполягаємо. Зараз ми будемо грати виставу УБН, знамениту виставу, щоб зібрати кошти. Богодякувати, президент підписав указ щодо неоподаткування коштів, які збираються для наших воїнів, чи на медикаменти і так далі, і так далі. Тобто це буде переказано, нашим партнером є церква Петра і Павла. Вони мають бездоганну репутацію і докладають неймовірно багато зусиль для того, щоб допомогти нашим воїнам. Театр для Львова і взагалі для львів'ян – це є місце спілкування, місце зустрічі і місце, де людина розвивається. Готується якраз одна з вистав у театрі Марії Зеньковецької, яка буде носити також і доброчинний характер для лікування військовослужбовців, що були поранені в зоні АТО. І, напевно, що це також є гарний приклад для інших закладів культури і взагалі для всіх людей, які можуть щось доброго робити. Хто глядач театру Заньковецької? По-перше, ми маємо свого глядача, який є людьми старшими, середнього віку. Вони вже роками і роками приходили, як вони мають свою якусь церкву, кожен свою, вони ходять до своєї церкви. Так само я не порівнюю, звичайно, але вони мають свій театр. І це вже спадкове, і вони приходять до нас цілими родинами і так далі. Я щасливий, що щораз більше з'являються молоді. Мені дуже цікаво, щоб прийшла молодь, яка любить даху браху. Тому що, адже наша молодь, точніше, вона є дуже прогресивною, але й водночас, а театр то є в значній мірі консервативний. Це є нормально. Це нормально, і це треба поєднати, тому я хочу, щоб і ця молодь сюди прийшла. Тому я залюбки пускаю сюди хороші, класні джазові колективи.
мені дуже важливо, щоб навіть оця публіка, яка, можливо, не завжди є нашим глядачем, щоб вони заковтнули оцей гачок театру імені Марії Зеньковецької, цієї атмосфери, цього духу і так далі. Потім повернулися. І вони вже потім повертаються. Ми починаємо вистави в 6-й годині, ми вивчали це питання в Києві в 7-й годині. У Києві рідко хто після того зайде поговорити ще кудись щось. А в нас ще кав'ярні в половині 9-й, в 8-й годині ще працюють. І ми мріємо про те, щоб колись тут де на місці оцього вернісажу, який буде, щоб тут був гарний театральний парк, там, де ми відобразили б у бронзі наших корифеїв, наших цих. Але отак смішно, як це Ступка робив в себе там перед театром Франка. Але воно того варте. Однозначно. Я дуже хочу вірити і бажаю, щоб це все збулося, і ми обов'язково приїдемо і розповімо про це в нашій програмі театральні. Так, я запрошую. В нашій програмі театральні сезони. Дякую за цікаву розмову. Такий він – театр імені Марії Зеньковецької у Львові. Це були театральні сезони. Ми готуємо для вас нові цікаві зустрічі. Не пропустіть щонеділі. Завжди ваша Світлана Леонтьєва. Бувайте. Садів чути цей спів, хочеш юності, їдь до Львова. Тут ти знайдеш так багато оказій до тіхи, до ласк, до безмежних фантазій.